Олена Багазій прийшла до Хмельницького міського центру зайнятості, бо шукає роботу з більшою зарплатнею. Звернулася до нашого місцевого центру зайнятості. От я почула, що дається тільки на оплата йде на 90 днів. Потім, коли закінчиться військовий стан, тоді може бути більше. Дуже маленькі зарплати, і тому така сама зарплата, що там, що тут, все буде однаково. На теперішній час, вибачте, саме знаєте, що це дуже-дуже тяжко для людей. Допомогу по безробіттю у період воєнного стану з 29 жовтня виплачуватимуть по-новому, розповідає директор Хмельницького обласного центру зайнятості Сергій Черешня. Сьогодні по закону людина не може отримати допомогу по безробіттю більше 3 місяців. І розмір максимальний з 9700 зменшений до мінімальної заробітної плати на 1 січня, яка була, це 6500. Тим безробітним, які отримували допомогу до 29 жовтня, також зменшать період її виплати, розповідає начальниця відділу працевлаштування Хмельницького міського центру зайнятості Олена Квасневська. Хто вже отримував більше 90 календарних днів на момент набуття чинності на 29 жовтня, в нього допомога припиниться на 31 календарний день, тобто з 28 листопада. Кого не було 90 днів на момент набуття чинності закону, припиниться на 91-й календарний день. Хмельничанка Олена Багазій, яка вирішила змінити роботу, про нововведення каже так. Потім ні, виплати вже не буде. І потрібно шукати собі роботу. Не сидіти, не чекати, що вона з неба звалиться, потрібно шукати. Сергій Черешня розповідає, після закінчення воєнного стану, згідно закону, допомогу безробітні отримуватимуть довше. Максимальний період допомоги по безробіттю на сьогоднішній день законодавством встановлений 320 календарних днів. Це для тих осіб, які мають там 30 років страхового стажу і більше. Чим більше ти працював і більше страхувався і не звертався попередні роки за послугами, то людині додають компенсовуючі коефіцієнти в сторону збільшення. За словами Сергія Черешні, розмір допомоги по безробіттю та її період залежатимуть від тривалості страхового стажу. Вікторія Мельник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.